Слава Ісусу Христу! Зараз будемо молитись акт посвячення Україні непорочному серці Марії і будемо молитися за пом'якшення злих сердець. Гуртуємось в молитві. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблена Царице і Мати наша, Царице Святої Вервиці, допомога християн, спасіння людського роду, переможна Діво, ось ми смиренно падаємо перед Тобою, щоб Ти занесла наші щирі молитви до всемогутнього Бога у Тройці Єдиного. Приходимо у повноті довіри, що ми благаємо милосердя і захисту для нашої батьківщини у цей драматичний час війни. Мати милосердя, просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінченну доброту Твого серця та спасительну кров Христа, Твого Сина. Нехай зворушить Тебе страждання і волання про поміч стількох людей. Милостиво споглянь на поранених та постраждалих від обстрілів, сиріт та вдів. Всіх, хто змушений був залишити свої домівки та шукати прихистку в безпечніших місцях. Випроси милосердя для тих, хто віддав своє життя, захищаючи ближніх та нашу батьківщину. О, матір непорочна, виблагай нам у Бога благодать навернення, а особливо просимо про навернення Росії та всіх, хто засліплений ненавистю чи жадобою влади. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця і які приготують та принесуть такий жаданий мир. Понад усе, принеси нам удар мир духовний, аби Царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Царице миру, випроси нам благодать істинного примирення з Богом та між собою, аби ми вміли подавати одне одному руку помочі та підтримки. Престоле премудрості, надихни всіх правителів до мудрих рішень та зміцни зусилля тих, хто всіляко сприяє справі припинення війни та встановлення миру. Царице апостолів, випроси для наших душпастирів дар міцної віри та ревність у звершенні таїнств, аби в цей час ми всі єднались за євхаристійним столом та в ревній молитві. Зцілення хворих, укріпи весь медичний персонал та волонтерів, які опікуються хворими та пораненими. Випроси для них духовні та фізичні сили. Будь зціленням для хворих, зміцненням для вмираючих та потіхою для їхніх близьких. Подібно, як серцю Твого Божественного Сина ми були присвячені, Церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння, так і ми присвячуємо себе назавжди тобі, твоєму непорочному серцю. О, мати і царице наша, аби твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, щоб наша Україна та всі народи, примирені між собою та Богом, тебе благословляли і тебе прославляли.
Амінь. Пом'якши злі серця наші, Богородице, і відведи від нас ворожі напади тих, хто ненавидить нас. Всяку черствість душ наших на любов заміни. Бо коли ми на Твій образ дивимося, Твоїм стражданням за нас і милосердям до нас дивуємося. А коли рани Твої цілуємо, то стріл наших, які Тебе ранять, жахаємося. Не дай нам мати милосердно жорстокими серцями нашими від жорстоких сердець наших ближніх загинути. Бо Ти є на правду злих сердець пом'якшення. О Марія, Цариці Неба, а наша милостива Мати, Ти з трону вічної слави дивишся на своїх дітей, бачачи їхні потреби, сумніви та небезпеки. Чуєш молитви і спішиш їм на допомогу. Сподобалося Богові і Тобі в особливий спосіб виявляти благодатні ласки тим, хто в різних потребах, духовних і матеріальних, з довір'ям та втіхою прибігає під Твою материнську опіку. Тож молимось, віддаючи цілу Україну, всіх, хто живе на ній, силою Твого материнського покрову, випрошуємо благодати миру для нашої землі і збереження життя для кожного. Улюблена Мати, стоїмо перед Тобою в молитві. Зверни до нас своє ласкаве обличчя. Прояви свою любов, допоможи нам, Твоїм дітям. Подаруй своє серце, бо можеш творити добро маленьким, слабким, нужденним і грішним. Нехай через Тебе, о Маріє, буде у нас прославлене Боже милосердя і Його ласка. Захорони нас перед Його справедливим гнівом. Випроси у Сина свого пробачення всіляких провин. Подай нам ласку, про яку Тебе зараз щиро в серці просимо. Божне життя, а колись у годині смерті зійшли свого ангела, щоб нас запровадив до неба, де разом з Тобою, о Мати неустанної помочі, прагнемо славити вічно Бога в Тройці єдиній. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми від нас недостойний слух Твоїх цю щиру молитву. Пробачивши нам гріхи наші, згадай всіх ворогів наших, які ненавидять і кривдять нас. Та не покарай їх за їхні діла, але з великої милості Твоєї врозуми і наверни їх. Невірних та безбожників християнства до християнства і благочестя прихили. А християн же навчи ухилятися від зла і творити добрі вчинки. Нас же всіх, церкву Твою святу. Воїнство наше, яке захищає нашу Україну, наших волонтерів, медиків, воїнів молитви, всесильною Твоєю рукою від всіляких злих обставин, милостиво звільни, а почуй нас і дай нам такий бажаний мир і радість від життя в кріпких сім'ях. Страждаючи землю українську від лютих ворогів, видимих і невидимих, оберігай. І воскреси нашу землю. А від вірних слуг Твоїх, які в терпіннях і смутку день і ніч звертаються до Тебе, багатостраждальні звернення, почуй.
милостивий Боже наш, виведи з терпіння життя їхнє. Глянь на кожного страдаючого в цій війні. Зціли страждання. Вивільни від ворогів нашу землю і подаруй нам мир. Ми вже оцінили той час, який перебували в мирі. Тож пробач нам за нашу нетерпеливість і грішність в роздумах. Даруй нам можливість мирного життя. Подай нам мир і тишу, любов і утвердження у вірі та швидке примирення людей твоїх, яких ти чесною своєю кров'ю викупив. А тим, хто відступився від тебе, прояви себе, щоб ніхто з них не загинув, але розумом до істини прийшов і врятувався, щоб ми всі разом з однаковими думками та в безперестанній любові прославляли пресвяте ім'я Твоє, бо Ти є терпеливий і незлобивий, Господи, на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно Його істину величати блаженну і Тебе, Богородицю, пресноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Христе Боже наш, нас благослови. Пречиста Діва Марія, заопікуйся нами. Благословення Господні на всіх вас. Заради вислуханої вашої молитви. Заради миру в Україні. Хай це благословення сходить на вас і перебуває з вами повсякчасно, щоб якнайшвидше всі відчули мир на серці, і хай мир в Україні буде за присвяченням нашим під опіку Пречистої Діви Марії, її найсвятішого непорочного милосердного серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.